Наступна пісня в виконанні хлопців «Сивий туман». Сказали, що галичани приїхали і лише пісні співали, то я вам хочу розповісти таку невеличку гумореску. Ви знаєте, колись були і Остап Вишня, і Павло Глазовий, багато українських хороших сатириків з великої України. Чому? Тому що в нас називали Галичина, а що було далі, це називалась Велика Україна. Не доводилось Пилипу бувати далі Криму, а недавно взяв путівку, та й махнув до Риму, оглядаючи музеї, різні колізеї, задивився та відбився від групи своєї. Зайду, думав, ресторанчик. Ледве сів за столик, а вже кельнер біля нього вертиться, соколик. Пилип меню оглядає, кінець носа, чуха. Не зна мови, як то кажуть, ні рила, ні вуха. І сказав він: «Пардон, гарсон. Фужер конякесо, порціоні біфштексіно, гарнір картоплесо». Метнувся кельнер блискавично у сусідні двері, приніс м'ясо і картоплю, і коньяк в фужері. Зрадів Пилип, мов дитина. Штука непогана, не така вона вже й хитра мова італіяна. Береш слово, яке знаєш, так і не. Усміхнувся кельнер хитро, хитнув головою та й промовив до Пилипа мовою такою:
Ви б тут їли дуля смаком, а не картоплеси. Якщо б не був мій бабушка родом із Одеси. Що?